тебе немає настрою, že nemáš silu, тебе немає сили. ale práve to dáš na oltár ako Але ти obeť. це видаєш на вівтар як жертву. A povieš, nie, moja mentalita je nebeská. І скажеш собі, ні, мій менталітет, він небесний. Ja ho budem chváliť. Я буду його прославляти. Mnohých ľudí. І я хочу бачити перемогу в тому, як багато людей спасається. Nie preto, že moja skúsenosť je bolavá. Ні для того, через те, що мій досвід є такий болячий. Ale preto, že to najlepšie, čo môžem urobiť, je dôverovať môjmu Але Bohu. через те, що найкраще, що я можу зробити, це є довірятися своєму Богові. Kam inde pôjdeme? Де би ми йшли? Kde môžeme ísť? Де ми можемо йти? On má slova večného В života. нього є слова вічного життя. Одна з найкращих привілеїв пасторського служіння – це можливість спілкуватися з пасторами близько. Тобто для мене це велика нагорода і привілей. Знаєте, я дуже радий, що в нас в церкві сьогодні є наші друзі, прекрасні люди, Божі люди. Це Міро і Марта Тот. Марта – дружина нашого друга Міро, вперше в Україні. Ну, як не вперше, вона розповість, напевне. Але вперше вони разом. І, знаєте, це так цінно, особливо в такий час, в непростий час для нас. Я думаю, ми всіх людей, хто приїжджав до нас в ці часи, будемо пам'ятати дуже довго. Тому що це так цінно, коли хтось приходить в час, коли у нас не найлегший час, правда? І вони приходять, щоб просто сказати, ми за вас молимося, ми з вами, ви переможете, і ми будемо разом святкувати це. І це дуже цінно. Пастор Міро і Марта почали церкву, вони заснували 2 церкви в Словаччині. І, власне, служать в Нітрі, як одна з церков, де вони служать, друга. 4 роки тому Бог покликав їх почати церкву в Будапешті. І тепер вони служать в 2 містах, в 2 країнах навіть. Це дуже великий виклик, і насправді для нас це хороший приклад і натхнення. Взагалі, це дуже прекрасні люди. До речі, ще вони є пасторами для наших місіонерів Роберта і Івки Петриляк, які в нас служать. І ви всі знаєте, які класні Роберт і Івка. Тепер можете знати, звідки вони такі класні. Тому що тепер ви знайомі з їх пасторами. Так. Тому ми запрошуємо вас, будь ласка, welcome. Дуже раді, що ви служите нам цей вечір. Dobrý večer. Доброго вечора. A sme naozaj veľmi radi, že môžeme dnes večer byť s vami. Дійсно, ми радіємо, що можемо сьогодні ввечері бути з вами. A je to naozaj veľká výsada byť vo Lvove v Це для нас честь бути у Львові vzácny víkend на цих вихідних. a vidia niekoľko známych priateľských tvári. Я вже бачу тут декілька таких дружніх людей, які ми вже знайомі. A takisto sme veľmi vďační za to privilegium, pastorovci sme veľmi vďační za toto pozvanie. Дякуємо за цей привілей також пастору Володі Ірини за цей привілей. A my v tomto čase práve začíname službu v Budapešti v tejto В chvíli. цей час, прямо зараз починається наше служіння в Будапешті. A naša štandardná nedeľa je taká. Наша така звичайна неділя відбувається так. Ráno máme bohoslužbu na Slovensku v Nitre. Зранку ми є на служінні в Нітрі, в A Словаччині. potom sadneme do auta a cestujeme skoro 3 hodiny. І потім ми їдемо машиною майже 3 години. A začíname bohoslužbu v inej krajine, v inom meste. І починаємо служіння в іншій країні, в іншому місті. A je to naozaj vzácne vidieť, čo Boh robí. А це реально для нас цінно бачити, що Бог робить. Po celom svete Boh prebúdza svojich ľudí. По всьому світові Бог пробуджає своїх людей. A tento rok sme videli v mnohých častiach sveta prebudenie mladej І generácie. в цей рік ми бачили в різних частинах світу пробудження молодого покоління. Na uliciach, na táboroch, na Ми univerzitách. це бачили на вулиці, на таборах, в університетах. A ja mám z toho радosť, že tu je dnes mladá generácia v І я dome. радію, що сьогодні тут є і молоде покоління. A verím, že Boží duch prúdi v tejto krajine mladej І generácie. я вірю, що Святий Дух рухається в молодому поколінні в цій велику країні. радосť. І це я радію тому. Mojím snom je vidieť prebudenie v mladej generácii, ktoré ide krížom cez hranice a cez mesta. Моя така мрія є бачити пробудження в молодому поколінні, яке рухається за межі свого міста і своєї країни. A ja sa teším z toho, že aj tu ste toho súčasťou. І я радів, що ви є того частиною.
A ja si teraz sadnem, aby mohla kázať moja žena. А я буду зараз сидіти і слухати проповідь Lebo to моєї je ten жінки. bod, keď by som už začal ísť do Тому що kázňového це вже režimu. зараз є той час, що я би вже майже почав, тому я й Buďte передаю veľmi мікрофон. požehnaní. Хай Господь благословить вас дуже. Wow. A som išla po anglicky. Super, je skvelé byť s vami. Чудово бути з вами. A veľmi sa tešíme. Ми радіємо. A ďakujeme veľmi za túto možnosť tu byť. І ми вдячні за цю можливість бути тут. Predtým, než pôjdem do slova, ktoré mám pripravené, Ще до того, як я поділюся з вами словом, яке я підготувала, by som chcela, pastor Volodymyr a Irina, vám povedať niečo, я čo би mám хотіла na srdci. що сказати вам, пастор Володимир і Ірина. Počas chvála, ako sme tu mali chvály, som mala taký obraz a také slovo pre vás. Коли ми разом зараз прославляли, в мене було слово і образ для вас. A trošku je to vtipné, Але це є трошки смішно, lebo mi to pripomenulo obraz, keď hráte počítačovú hru тому що мені це нагадало такий образ, коли ви граєте якусь гру в комп'ютері, a keď dokončíte jeden level, а коли ви завершите один левел, ja mám 3 synov. в мене 3 синів. Počítačové hry sú normálna vec u nás doma. Тобто комп'ютерні гри це є в нас частина життя. Niekedy, keď s nimi chcem tráviť čas, musím s nimi hrať. Тобто, коли я з ними хочу провести час, розумію, я повинна з ними грати. Ale videla som, ako keď dokončí sa level, Але я бачила, коли завершиться левел, ísť na nový level si vyžaduje upgrade. піднятися на новий левел вимагає апгрейд, актуалізацію. A to, čo som videla, bolo ako keby pán je pripravený dať upgrade tvojim topánkam. А те, що я бачила, є те, що Бог готовий дати такий апгрейд твоєму взуттю. Boh vás bere na nový level Бог піднімає вас на новий рівень. a je pripravený vám dať novú výstroj. Він готовий вам надати нову зброю. Treba na to nové topánky, І для того треба нове взуття. nie nakupovať, Не купляти, ale sú treba nové topánky. просто нове взуття. A videla som, ako pán Boh aj dáva nový meč, А novú я також autoritu. бачила, як Бог теж дає новий меч, новий авторитет. A proste, lebo je čas na nový level. Тому що зараз є час для нового левелу. V novom leveli sa teritorium zväčšuje. А на новому рівні збільшується територія. Na to treba viac nástrojov. І для того треба більше інструментів. A verím, že pán Boh vám bude dávať väčší okruh teritoria vašej autority, do ktorej vás Boh povolal. І я вірю, що Бог буде збільшувати це коло вашого авторитету, до якого він вас покликав. A ak môžeme predtým, než pôjdeme, ak sa môžete А ще перед postaviť, тим, як буду проповідати, якщо можете Аби ми могли піднятись, всі і жегнать ми зараз хочемо, щоб ми всі вашим помолились пастором. за ваших пасторів. ak oni budú pripravení na to, na čo majú, Якщо вони будуть готові для того, для чого мають бути готові. ak oni budú vystrojení a budú obklesení ľuďmi, ktorí v nich veria, Якщо вони будуть споряджені і навколо них будуть люди, які вірять в них. to odomyká, ak oni budú vystrojení autoritou, ktorú majú mať, Якщо вони будуть споряджені авторитетом, який їм належить, to odomkne požehnanie pre všetkých. це відкриває благословіння для всіх. A tak poďme im všetci teraz spolu Тоді давайте žehnať, всіх будемо їх зараз благословити vystierať svoje ruky voči і nim. піднімати свої руки до них. A Irina, pre teba som vnímala, Ірина, ще для тебе я відчувала. že verím, že Boh ti dáva autoritu Вірю, що Бог тобі дає авторитет meniť atmosféru v miestnostiach. змінювати атмосферу в кімнатах. Častokrát, keď vôjdeš do nejakej konverzácie alebo medzi ľudí, Часто, коли ти починаєш конверсацію з людьми, alebo keď my vojdeme, або коли люди з тобою починають tak my конверсацію, reagujeme na atmosféru, ktorú tam je. іноді люди, коли заходять, вони реагують на атмосферу, яка є в переміщенні. Ale potom príde niekto, kto má tú autoritu, že vie zmeniť tú atmosféru tej miestnosti. Але потім приходить хтось, у кого є авторитет змінити цю атмосферу. A ja verím, že Duch v Svätý ti цьому bude dávať переміщенні. múdrosť, Я вірю, що Дух Святий тобі дасть мудрість, ako meniť atmosféru medzi ľuďmi v miestnosti, kde як budú. змінювати атмосферу між людьми в переміщенні, де вони знаходяться. Z beznádeje na nádeje, Без надії до надії, zo strachu na lásku. зі страху в любов. A tak ti chcem žehnať mene І Ježiš тоді я túto хочу тебе autoritu. благословити во ім'я Ісуса цим Boh ti ju dáva, авторитетом. on ju v tebe Бог má. її дає тобі, Він її знаходить в тобі. A modlím sa, aby ti dával múdrosť, ktoré slova hovoriť. І я молю, щоб Він тобі дав мудрість, яке слово Aby sa вимовляти, zmenila celá щоб atmosféra мінялася miestnosti. вся атмосфера середовища. Tak poďme žehnať. Давайте Amen. будемо благословити. Амінь. Amen. Ale tak v mene Ježiš vám Во žehnáme ім'я teraz Ісуса ми благословимо вас зараз.
A v mene Ježiš kladieme nový meč do І vašich во rúk. ім'я Ісуса ми проголошуємо новий меч у ваших A руках nové topánky na і vaše нове nohy. взуття на ваших ногах. A tak, jak Boh povedal Jozovi, každé miesto, kam vkročí tvoja А noha, так само, як Бог сказав до Ісуса Навана, кожне місце, де наступить твоя нога, ti dám. я тобі дам. A tak, Pane, my ťa prosíme І, za týchto Господь, ми vzácnych просимо Božích за ľudí тих цінних служителів. a uvoľňujeme nový level Tvojej І autority a проголошуємо Tvojho новий pomazania левел na nich. Твого авторитету і помазання над ними. Pane, ďakujem Ti za to, čo si doteraz urobil, Господи, дякую за те все, що Ти вже ale vyznávame зробив, nový level pre nich. але ми проголошуємо новий левел для Nový них. upgrade Tvojho výstroja pre Нову nich. актуалізацію зброї і спорядження для A них. pre nový čas, pre nové obdobie. Для нового часу і нового періоду. A Páne, pýtame si, aby žiadna zbraň obratená proti nim neobstála. І, Господь, ми просимо, щоб ніяка зброя, яка буде проти них, не була успішною. Aby si im dal ten apoštolský hrot. Щоб ти їм дав це апостольське збереження. Aby mohli zabrať nové územia pre Tvoje kráľovstvo. І зброю, щоб вони могли забрати нові A території для Твого царства. vyznám, že to nie je silou ani mocou, І я ale Božím проголошую, duchom. що це не буде це відбувати силою людини, а силою Божою. Amen. A tak vám žehnáme v mene Ježiš. Благословляємо Amen. вас во ім'я Ісуса. Церква, амінь. Церква, амінь. Amen. Амінь. Tak chcem vyjadriť takú úctu a vďačnosť za vás. І я хочу сказати, що ми вас поважаємо і є вдячні за вас. Amen, buďte požehnaní. Амінь. Mám takú provokatívnu otázku pre nás. В мене таке провокаційне запитання до вас. Je možné mať v tomto období dobrý život? Чи є можливе мати в цьому періоді добре життя, гарне життя? Chcem kázať o tom, čo to znamená mať dobrý život. Я хочу просто проповідувати про те, що означає мати добре життя. Ale mám pocit, že v posledných 4 rokoch ako keby vyšlo na povrch iba všetko zlé. Але мені так здається, що останні 4 роки в світі з'являються тільки погані речі. A vy to cítite najviac. А ви це, напевно, відчуваєте найбільше. Ale dôvod, prečo rozprávam o tejto téme viackrát, Але причина, чому я згадую цю тему, lebo je to veľmi spojené s mojím životom a s mojím príbehom. це є те, що воно дуже пов'язане з моїм життям і з моєю історією. Keď som bola tínedžerka, Коли я була підлітком, behom 3 rokov v mojom okolí zomreli traja veľmi dobrí moji priatelia. під час 3 років в моєму середовищі померло протягом 3 років 3 дуже важливі людини в моєму середовищі. A veľmi sa ma to v tom období dotklo. І це мене дуже торкалося A в цей період. spôsobilo to, že vždy, keď bolo ťažko v mojom živote, І воно ніби викликало те, що завжди, коли мені було важко в моєму житті, tak som mala tieto myšlienky v hlave, в мене були ось такі думки в розумі, že by bolo lepšie zomrieť. що краще померти. A neviem, či to poznáte. Не знаю, чи ви щось таке знаєте. Niekedy my, kresťania, to tak veľmi duchovne, pekne vieme povedať. Іноді ми християни, ми це називаємо трошки більш духовно. Pane, zober ma domov. Ми кажемо, Господь, прийми вже мене Už додому. chcem ísť domov. Я вже хочу додому. A myslíme si, že je to aké duchovné a pekné. А ми так виправдовуємо себе, о, як це духовно звучить, як це класно. Ale vo mne to nebolo ani pekné, ani duchovné. Але те, що відбувалося в мені, це не було гарним і не було духовним. Bolo to klamstvo diablové, Це була брехня від сатани, ktoré sa na mňa nalepilo skrze smrť mojich priateľov. яке чіплялося до мене через смерть моїх друзів. Ktoré spôsobovalo, že vždy, keď bolo ťažké, som to chcela vzdať alebo zomrieť. І воно на мене діяло таким чином, що завжди, коли мені щось стало важке, я хотіла померти. Pravda je taká, že niekedy, keď som strávila 2 hodiny v týchto myšlienkach, І правда є такою, що іноді я так думала і роздумувала такими думками десь більше 2 годин. tak mi trvalo niekoľko dní sa z toho dostať. І потім тривало декілька днів, що я могла залишити ці думки. Pretože som zažila bolesť, Тому що я відчувала біль, zažila som smrť, я бачила смерть, sklamanie. я була розчарована. Našla som môjho brata, ktorý skoro zomrel v kúpeľni, lebo bol tam plyn. І я також, в мене був такий досвід, що я знайшла свого брата в час, коли він майже помер у ванній кімнаті, тому що він дихав газ.
A takéto veci veľmi ovplyvnili moje vnútro. І це все дуже впливало на моє серце. A začala som veľmi rozmýšľať, ako žiť dobrý život Ja- v tomto období. І я почала дуже роздумувати над тим, як жити гарне, добре життя в цей період. Pretože Boh má pre nás dobré zámery. Тому що у Бога для нас є добрі задуми. Amen. Амінь. Boh má pre nás dobré zámery. Бог має для нас добрий задум. Ale častokrát naše skúsenosti sú veľmi bolestivé. Але іноді наш досвід багато разів нас може боліти, те, що ми пережили. A sú veľmi ťažké. І наш досвід іноді може бути дуже важким. Ako je možné žiť v takomto dobrý život? Як можемо ми серед важких речей жити і так добре життя? Pretože vo mne vznikla túžba, že ja chcem mať dobrý život. Тому що в мене почалось таке бажання, я хочу жити добрим життям, мати добре життя. Ja chcem žiť život, ktorý Boh pre mňa má. Я хочу жити те життя, яке Бог для мене запланував. A preto som si dala takú výzvu, alebo mám takú výzvu pre vás, ale aj pre mňa. І тому я поставила собі такий виклик, це є виклик для мене і для вас. A tá výzva pre mňa je, І цей виклик в тому, poprvé, že chcem žiť dobrý život. перше, я хочу жити добре A життя, ja poviem, čo tým і myslím. потім я розкажу більше, що я маю на увазі. Druhá výzva, Другий виклик, chcem žiť život uzdravenia. я хочу жити життя зцілення, життям зціленим. A tretie je, že chcem žiť život so zámerom. І третє, я хочу жити життя з задумом. Amen. Амінь. A ja verím, že toto je Boží plán pre náš život. І я вірю, що це є Божий план для нашого життя. Budem kázať zo Žalmu 100. Я хочу з вами, буду проповідувати Псалом 100. Poznáte, tento žalm je krátky. Напевне, ви його знаєте, це короткий псалом. Není to ten dlhý 119. Це не є той 119. Nejdem z toho kázať. Я не починаю проповідувати цей. Ale ak chcete, môžete si pozrieť Žalm 100, otvoriť si Žalm 100. Якщо хочете, можемо відкрити Псалом 100. Pre väčšinu z nás žiť dobrý život znamená, Для більшість людей з нас жити добре життя означає, že žiješ život, kde máš peniaze, що це є таке життя, коли в тебе є гроші, priateľstvo, дружба, lásku, якась любов, mladý zábavu, розвага, rodinu. сім'я. A vy by ste všetci povedali, keď máme pokoj v krajine. А може в собі ви ще до того додали, що коли є мир в країні. Vy tu máte už úplne iný rozmer. Тому що у вас ще є інший розмір. Ale pamätáte si aj tieto veci, že? Але згадуєте Пам'ятаю. і про ці інші сфери, про To гроші. prirodzená túžba, z ktorou Це sme є таке všetci. природне бажання думати про ці речі. Ale takisto žiť dobrý život znamená, že nemáme Але для нас теж часто означає, що добре життя – це є життя, коли немає, keď nemáme problémy, коли немає проблем, keď nemáme finančné problémy, коли немає фінансових проблем, keď žijeme bez chorôb, коли ми живемо без хвороб, keď žijeme bez vojny. коли в нас немає війни. Ale čo ak žiť dobrý život neznamená, že sme na jednej realite alebo v druhej realite? Але що, якщо жити добре життя, воно не обов'язує нас жити або одну реальність, або іншу реальність. Lebo ono to niekedy vyzerá, ako keby boli dve reality života. Іноді воно виглядає, що є такі дві реальності життя. V realite, kde máme všetko, čo chceme, Одна реальність – це та, де в нас є все, що ми хочемо мати. a potom je druhá realita, kde proste je všetko to zlé, čo nechceme. А потім є друга реальність, де знаходиться все те погане, чого ми не хочемо. A veľakrát sa nachádzame v tej realite, kde jednoducho máme to, čo nechceme. А багато разів ми знаходимося в цій реальності, де є багато чого того, що ми не хочемо. A myslíme si, že dobrý život znamená byť v tej druhej realite. А ми так думаємо, що але добре життя, воно знаходиться там, в цій другій реальності. Ako keby v jednej realite bol smútok Тоді в одній реальності є сум, a v druhej realite je radosť. а в іншій знаходиться радість. Čo ak v jednej realite napríklad znamená smiať sa, Одна реальність сміятися, v druhej realite je smútok. в іншій реальності сум. V jednej realite je pochybovanie, Одна реальність сумніви, v druhej сумніватися, realite znamená žiť vierou. а друга реальність жити вірою.
Ale čo ak život nie je o tom, že si vybereme jednu alebo druhú realitu? Але що би ви сказали, якщо воно справді не є так, що ми повинні обрати тільки одну реальність, але ми живемо одночасно в двох реальностях? A čo ak dobrý život znamená vedieť žiť aj s jedným, aj s druhým naraz? А що би ви сказали, якщо добре життя означає жити з одним, з одною реальністю і з другою разом? Čo ak môžeme byť smutní aj šťastní v ten istý deň? Чи ми можемо бути сумні і радісні в той самий день? Čo ak je možné milovať aj byť frustrovaný v tom istom čase? Чи ми можемо в той самий час і любити, і бути розчарованими? Čo ak môžeme byť unavení, ale aj nadšení a naplnení v tom istom čase? Чи ми можемо бути втомлені, але так само і натхнені, і енергійні в той самий час? Čo ak je možné mať deň, kedy seješ a dávaš druhým, ale v zápätí máš aj svoj čas, kde je dobre iba tebe? Чи можемо мати день, коли ми посіяємо в інших і прикладаємо увагу до інших, але також маємо час на самотці з собою? Je možné slúžiť v zbore a dať sa pre službu a tiež mať aj rodinný život. Це є можливим служити в церкві, віддати своє життя Богові, але теж жити нормальним життям. Čo ak je možné aj skúšať a ísť bláznivo do nových vecí a pritom aj zlyhať v ten istý deň? Є можливе пробувати і робити нові речі, але так само зберігати старі в той самий день. Čo ak sa dá nesúhlasiť a pritom milovať v tú istú chvíľu? В той самий момент ми можемо когось любити, і в той самий момент ми з ним можемо не погоджуватися. Viete, častokrát zistujem, že diabol nás klame, že buď máš to, alebo máš tamto. І я часто так спостерігаю, що диявол обманює нас, що або є в тебе це, або є в тебе це. A ak zažívaš to ťažké, tak potom nemôžeš byť šťastný, lebo nemáš to všetko ostatné. А він каже, якщо проживаєш щось погане, тоді ти вже не зможеш бути радісним і щасливим, тому що ти відчуваєш тільки це погане. Čo ak máme mať vieru a pritom aj vedieť pochybovať v tej istej minúte? Що би ви сказали, що ми можемо природно в чому сумніватися, і разом з тим ми можемо і вірити? Viete, ja verím, že dobrý život je o správnej perspektíve. Знаєте, я вірю, що добре життя, воно дуже пов'язано з правильною перспективою. Nie o tom, čo máme. Це не є про те, що в нас є. Neexistuje ideálny ostrov, Немає ідеального острову. kde by nebolo niečo, čo nás chce zničiť. Немає такого простору, де би не були якісь обставини, які хочуть знищити нас. Diabol je všade. Диявол, він усюди. On chce zničiť a zabiť náš život. Він хоче знищити і вбити наше життя. Ale Pán Boh je tiež všade. Але Господь, він теж A on усюди. prišiel dať zmysel a život І він nám. прийшов, щоб дати сенс і життя. A preto dobrý život nie je o tom, či budem mať to alebo tamto. Тому добре життя, воно не стосується того, що і в мене є це або це. Dobrý život je o tom, že máme aj jedno, aj druhé, Добре життя, воно вмістить собі і одне, і друге. ale rozhodneme sa vnímať a rozpoznať jedno viac. Але ми в цьому приймаємо рішення звертати увагу на одну сторону, більше звертати увагу на одну з цих сторон. A tu je tá prvá vec, ktorá je dôležitá. А тут є ця перша річ, яка є дуже важливою. Čo vidíme viac? На що ми дивимося більше? V Žalm 101:2 Псалм 100, один і другий вірш. prečítaj. Хвална пісня. Вся земля Господа вславляй, з піднесенням служить Господу, з веселощами поклоніться Йому. Pravda je taká, Істина є в тому, že iba ak sme schopní rozoznať radosť що тільки коли ми вміємо розпізнати радість a vďačnosť, і вдячність, vtedy sme schopní prichádzať pred ním s radosťou a s plesaním. тільки тоді ми зможемо увійти перед Господа, перед Нього з веселощами. Ale Biblia hovorí, že máme pred neho prichádzať s plesaním. І Біблія кличе нас до того, щоб ми служили Йому з піднесенням. Nedávno som si musela zaobstarať nové okuliare. Нещодавно я була повинна собі купити нові окуляри. Do 37 rokov som nepotrebovala okuliare. До 37 років мені не було треба окулярів.
A potom zrazu problém. А потім раптом була проблема. A potrebovala som okuliare do diaľky, Мені було треба окуляри бачити більшу відстань, tak som si zaobstarala okuliare тому я їх собі купила. a všetko bolo super na pár rokov. І все гарно працювало пару років. Ale potom po 40-ke Але після того, як мені виповнилося 40 років, zrazu aj okuliare, ktoré som mala, neboli dobré. зразу окуляри вже не були достатніми. Pretože zrazu som nevedela s okuliármi čítať. Тому що виникла інша проблема. Я не могла з тими окулярами читати. Musela som mať dvoje okuliarov. Тому в мене вже були треба ще інші окуляри. A keď som išla kázať, І коли я йшла проповідувати, musela som sa rozhodnúť, ktoré si zoberiem. я була повинна зробити вибір, які окуляри зараз я Či som chcela vidieť собі дам. ľudí, Чи я хочу бачити людей, alebo či som chcela čítať або чи я хочу читати a vidieť poznámky. і бачити свої нотатки. Ale minulý rok Але минулого року sa mi splnil sen. мені виповнилася мрія, A mám multifokálne а okuliare. це називається мультифокальні окуляри. To znamená, Це означає, že ja vás vidím, що я бачу вас, ale viem aj čítať. але я можу одночасно читати. A mne sa zmenil život. Моє життя змінилося. Zmenila sa kvalita môjho života. Змінилася якість мого життя. Predtým som vyzerala jak blbá. Тому що я перед тим виглядала як та, що зійшла з розуму. Nevedela som čítať, pozerať. Я не могла дивитися і читати. Ale keď som mala správne okuliare, Але коли були в мене правильні окуляри, celá kvalita môjho života sa zmenila. вся якість мого життя змінилася. Verím, že niektorí z nás Я вірю, що деякі з нас, potrebujeme nové okuliare. нам треба нові окуляри. Potrebujeme mať okuliare, ktoré nám ukážu to Božie dobré, čo v našom Нам živote треба je. нові окуляри, які покажуть все те добре від Бога, що є вже в нашому житті. Ktoré nám ukážu Božiu dobrotu v našom živote. Окуляри, які відкриють нам розуміння Божої доброти в нашому житті. Pred 4 rokmi mal náš syn svadbu. 4 роки тому в нашого сина було весілля. Išiel sa oženiť za úžasné dievča, ktoré sa volalo Kika. Він мав скласти шлюб з чудовою дівчиною, її звати Кіка. A ja prvýkrát v živote, toto je zlé, že? Áno. Kristýna. Kristýna. Moja prvá dcéra. Це є як моя перша донька. Viete, koľko rokov som sa modlila za dobrú dcéru. Знаєте, я так багато років молилася, щоб мати добру доньку. A som vedela, že ak chcem mať dobrý vzťah s mojou dcerou, musím byť dobrá svokra. А я розуміла, що якщо я хочу мати добрі стосунки з моєю донькою, я повинна бути доброю тещою. Tak som sa musela aj modliť za to, aby som bola dobrá Тому я svokra. молила, що я була доброю тещою. Ale máme úžasný vzťah. А в нас є чудові стосунки. Skvelé dievča, to zase zlé slovo, ja viem. Знову погане слово, перепрошую, в нас на словацьки по-іншому воно Сквела має значення. дівча. Чудова дівчина. Ale mali svadbu 23. augusta. Але в їх на весілля відбувалося 23 серпня. Ale 2. augusta, 2 серпня, len pár týždňov predtým, пару тижнів до того, sme pochovali moju duchovnú dcéru, ми похоронили одну з моїх духовних доньок. ktorá sa volala Heidi. Її звати Гейді. Bolo to 27-ročné dievča. Їй було 27 років. Keď mala 12 rokov, sme si ju skoro adoptovali. Коли їй було 12 років, ми майже її усиновили. Jej mama ju nechala v Тому cudzom що її dome. мама її залишила в чужому домі. Prišla ku nám do zboru, nikoho nemala. Вона прийшла в нашу церкву, і в неї нікого не було. Bola veľmi blízka nášho І srdcu. вона стала дуже близькою для Nakoniec ju нас. osvojila iná rodina. І потім її усиновила інша сім'я. Ale bola to taká naša dcéra. Але це була ніби така наша донька. A posledných 5 rokov predtým bojovala s nádorom А mozgu. 5 років до того, як вона померла, вона почала боротися 5-ročného з syna. пухлиною в мозку. В неї був син, якому було 5 років. A my sme ju museli pochovať. І ми були змушені її похоронити. Ako je možné v jeden mesiac І як можна в один місяць prežívať takú bolesť, переживати такий біль, ale v zápäti prežívať takú а radosť? потім переживати таку велику радість? Naša nevesta a náš syn boli úžasní. Наша невістка і наш син були чудові, Skvelí. класні. Ich láska bola čistá a krásna. Їхня любов була дуже такою чистою і класною.
A my sme mali veľkú radosť z nich. І ми дуже раділи, коли ми дивились на них. Ale v zápäti sme mali obrovskú bolesť, Але одночасно ми ще відчували великий біль, lebo nám odišla dcéra. тому що нас залишила наша донька. A tak cez deň sme sa tešili na svadbu Тоді в день ми з нетерпінням вже очікували весілля, a v noci sme plakali, sme sa budili na bolesť. а вночі ми прокидалися від того, що ми плачемо і нас це болить. Ale som si uvedomila, Але я усвідомила, že radosť z toho dňa що радість в той день, mi dala silu prekonať bolesť радість, noci. яку я відчувала в день, мені допомогла перемогти над болем, який я почувала вночі. A preto je tak dôležité nenechať si ukradnúť radosť. А тому так важливо є не дозволити, щоб щось нам вкрало радість. Pre mňa to bola lekcia môjho života. Це було урок для мого життя. Ja som vedela, že v tej chvíli ja musím sa vedieť tešiť. В цей момент я усвідомила, що я повинна радіти. Aj keď by to malo trvať 5 minút. Навіть якщо це триває лише 5 хвилин. Pretože potom tá bolesť príde a bude veľmi veľká. Тому що я розуміла, потім прийде біль і він буде довше тривати. A mám také slovo pre vás. І в мене є слово для вас. Ak chcete zvládnuť, ak chceme zvládnuť toto obdobie, cez ktoré ideme, Якщо ми хочемо перемогти в цей період, в якому ми зараз живемо, potrebujeme uchopiť tie malé radosti. нам треба помітити ці малі речі, з яких можемо радіти. A vychutnávať si ich extrémnym spôsobom. І ми маємо насолоджуватися ними дуже таким потужним способом. Aby sme vedeli zvládnuť tú bolesť, Для того, щоб ми могли потім розібратися ktorej із болем, pravidelne čelíme. проти якої ми протистоїмо постійно, Ja vás chcem pozbudiť. яка нас зустрічає. Тому я хочу підбадьорити вас. Každý deň verím, že Boh dáva radosť a potešenie do Я nášho вірю, що života. в кожен день Бог дає радість і потішення в наше життя. Ak to nevidíme, potrebujeme nové okuliare. Якщо ми це не бачимо, нам треба нові окуляри. A sa modlím, aby vám to Duch Svätý dnes dal. Я молю, щоб Святий Дух сьогодні нам це дав. A keď uvidíte ten moment radosti, А коли ви помітите цей момент радості, nenechajme si ho ukradnúť diablom. не дозволіть, щоб диявол вам його вкрав. Oslavujme Pána spolu, ako keby to bolo naposledy. Прославляємо Господа разом, ніби це воно було в останній раз. Chvály v zbore. Прославлення в церкві. Vy tu máte fantastické У chvály v вас є zbore. чудове прославлення в церкві. To je ľahké sa tu radovať u vás Тут v навіть zbore. не важко якось радіти в вашій Je церкві. to príjemné na uši. Це є дуже таки приємно слухати. Tie dary, ktoré tu Ці máte. дари, таланти, які у вас є. Клавіші, Spev. спів. Sme tu spolu. І всі разом. Aká radosť. Яка велика радість. Aké úžasné dary sú v tomto Які dome. чудові дари є в цьому домі. A vás chcem povzbudiť. І я хочу підбадьорити вас. Vychutnávajme si tú radosť a pokoj, ktorú tu dnes môžeme mať v tejto chvíli. Насолоджуємося радістю і спокоєм, який тут його можемо зараз мати в цей момент. Nenechajme si ukradnúť chvály, ktoré máme dnes. Не дозволи ворогу, щоб крав хвалу, яка в тобі є сьогодні. Lebo nevieme, čo nás čaká za dverami. Тому що ми не знаємо, що буде, коли ми зараз закінчимо. A to je jedno, či je tu vojna alebo nie. А це зараз я не про те, чи є війна або ні. Toto je mentalita naša. Я кажу про менталітет. Toto si musíme strážiť. Це є те, що ми повинні зберегти. My nevieme, či budeme zajtra žiť. Ми не знаємо, чи будемо завтра жити. Vy neviete. Ви не знаєте. Ale radosť Hospodinova je našou silou. Але радість Господа є силою нашою. Boh je dnes ku nám dobrý. Бог сьогодні до нас добрий. Kým žijeme, tak máme zámer. Поки ми живемо, в нас є задум і план. A to je rozpoznať jeho dobrotu. А це є розпізнати Його доброту. Chváliť ho. Хвалити Його. Ale nemôžeme ho chváliť, ak nevidíme to dobre, čo nám Але dáva. ми не можемо Його прославляти, якщо ми не помічаємо те добре, що Він нам дає. Začneme každé ráno s Pánom a s jeho perspektívou. Почни кожен свій ранок з Богом і з Його перспективою. Dobré jedlo, Добра їжа, dobrá káva, смачна кава, lvovská čokoláda. львовський шоколад. Sorry. Перепрошую. Wow. Вау. Vychutnávajme si momenty. Насолоджуємось. Zastavme sa na tie momenty. Зупиняємося і помічаємо ці моменти. Niekedy sú to fakt len minuty. Іноді це може бути пару хвилин, реально. Ale predstav si, čo dokáže urobiť 1 minúta v Božej Але prítomnosti. уявляй, що зможе зробити 1 хвилина в Божій присутності.
Keď sa zastavíme, коли ти зупиняєшся, keď povieme, tá bolesť v noci je veľmi silná, коли скажеш, так, біль вночі дуже великий, ale dnes je ráno, але зараз є ранок, nová milosť. нова милость. Ti ďakujem. Я тобі дякую. Sa teším z Tvojej blízkosti, Pane. Я радію в твоїй присутності, Господь. Ja žijem pre Teba. Я живу для тебе. Uvedomujem si Tvoju blízkosť. Я усвідомлюю твою близькість. Uvedomujem si, že Tvoja radosť je mojou silou. Я розумію, що твоя радість є силою моєю. Vieme to? Чи ми знаємо це? Ak zlyháme v rozpoznaní Jeho dobroty pre nás, Якщо нам не вдасться розпізнати Його доброту, яку Він має для нас, ak zlyháme v rozpoznaní Jeho radosti, ktoré nám dáva, якщо нам не вдається розпізнати Його радість, яку Він нам дає, nevieme mať dobrý život tu na ми zemi. не зможемо мати добре життя на землі. A ja vás veľmi chcem povzbudiť. І я хочу дуже підбадьорити вас. To najväčšie víťazstvo, aké môžete mať. Найбільша перемога, яку ти можеш здобути. To najväčšie víťazstvo, aké ja môžem mať, Найбільша перемога, яку я можу здобути. je, že nedovolím diablovi, aby mi ukradol radosť Це є Hospodinovú. те, що я не дозволю ворогу, що він мені вкрав радість в Господі, радість в Господі. A tak mene Ježiš, ja sa modlím, aby bola І тому uvoľnená во radosť ім'я do tvojho Ісуса я молю, života. щоб Бог звільнив радість в твоє життя. Aby bola uvoľnená radosť do tvojho Щоб života. Він дав радість в твоє життя. Aby boli dané ti nebeské okuliare. Щоб Він дав тобі небесні окуляри. Aby si dokázal precítiť Božiu Щоб blízkosť. ти міг так сильно відчути Його близькість. Aby ťa diabol neokrádal. Щоб ворог не міг тебе Aby обікрасти. ti nekradol radosť zo života. Щоб він тобі не забрав радість з твого життя. Tá druhá výzva, ktorú mám, je, І другий виклик, який є, že potrebujeme žiť život uzdravenia. ми потребуємо жити життя, яке є зціленим життям. Mnoho ľudí si nevie vychutnať radosť zo života, Багато людей не може насолодитися і радіти в житті, lebo bolesti a sklamaní bolo príliš veľa. тому що біль, і болю, і розчарувань було дуже багато, A boli veľmi veľké. а були великими. A vy viete. А ви це знаєте? Vy viete, čo to je. Ви знаєте, що це таке? Ak chceme prejsť z jedného obdobia do druhého, Якщо ми хочемо пройти з одного періоду в інший період, potrebujeme mať aj moment uzdravenia. нам треба пережити такий момент зцілення. Pred pol rokom mi zomrel môj brat. Півроку тому мені помер брат. Príliš veľa smrti v mojom živote. Багато смерті було в моєму житті. A ja naozaj vnímam, že diabol veľmi chcel zničiť a ukradnúť môj život a radosť zo života. А я реально відчула, що ворог хоче вкрасти мою радість в житті. Ale takisto viem, že Pán Boh je dobrý Але так само я знаю, що Господь добрий. a že z každého môžeme výjsť ako víťazi. А те, що з кожного періоду ми можемо вийти як переможці. Keď pred pol rokom zomrel môj brat, Коли півроку тому помер мій брат, tak sa otvorili tieto staré rány môjho života. в моєму житті якось повернулися такі старі рани, які я пережила. A uvedomila som si, že potrebujem byť správne uzdravená z toho. І я зрозуміла, що мені потрібно зцілитися від цього досвіду. Potrebujeme, keď prechádzame cez ťažké obdobia, Коли ми проходимо важкий період, нам це треба. prežiť proces uzdravenia. Пережити процес зцілення. Pretože neuzdravené rány smrdia. Тому що рани, які не є зцілені, вони смердять. Hnisajúce rány smrdia. Вони починають якби загнивати. Poznáte to, že môžete vyzerať krásne navonok, Може, це знаєте, іноді ти можеш виглядати класно, якби зовні. ale ak je niečo nevysporiadané v tom človeku, Але якщо є щось в людини, з чим людина ще не розібралася, za chvíľu to začne presakovať. поступово воно виходить і воно можемо це бачити. Ich duch smrdí. Тому що цей дух якби ніби смердить. Ich vnútro smrdí. Тому що те, що є всередині, щось там смердить. Ľudia to možno hneď nevidia, Іноді люди це, може, не відразу помічають. ale časom rany cítiť. Але протягом часу вже можна відчувати ці рани. Verím, že uzdravenie v určitých oblastiach nášho života І я вірю, що зцілення в конкретних сферах нашого життя, sa stáva nástrojom z toho obdobia. воно стає якби інструментом, який виходить з цього періоду.
A ja som sa začala modliť. І я почала молитися. Pane, pomôž mi spracovať túto bolesť správne. Господь, допоможи мені розібратися з тим болем правильно. Pretože ja chcem z tohoto obdobia výjsť s vôňou Krista. Тому що я хочу з цього періоду, я хочу його завершити, щоб я була в стані, що в мене є запах Христа. A ja sa modlím, І я молюсь, aby cirkev na Ukrajine щоб церква в Україні vyšla z tohoto obdobia s vôňou так Krista. само завершила цей період із запахом Христа. Aby z vás voňal Kristus. Щоб вас пахнув Христос. Vaša odvaha, Ваша відвага, vaša vytrvalosť. ваша витримка. Ja vám veľmi žehnám toto Božie zmocnenie v І я tomto дуже období. благословляю, що Господь вас споряджав в цей час, в цей період. Ale takisto vám žehnám Božie uzdravenie v Але tomto так само období. я благословляю вас, щоб Господь зціляв вас в цей період. A ja verím, že toto je niečo, čo Pán Boh chce neustále robiť А v я nás. переконана в тому, що це є те, що Господь хоче постійно робити в нас. V Žalme 100, verš 3 sa hovorí, môžeš Псалом prečítať. 103 вірш. І знайте, що Господь наш Бог створив він нас, тож ми належимо йому. Його народ ми, вівці в Божім стаді. Je dôležité rozpoznať Hospodina v čase našej bolesti. Важливо пізнати Господа в час, коли ми відчуваємо біль. Pretože On je našou identitou a nie bolesť. Тому що він повинен бути нашою ідентичністю, а не той біль. A my potrebujeme byť jak tá ovečka. І нам треба бути такими, як та вівця. Vložiť svoj život do jeho rúk. Ми маємо видати своє життя в його руки. Viete, ovečky sú také hlupučké. Знаєте, і вівці, вони не дуже мудрими. Naivné, Вони є наївні, dôverujú, вони всім довіряють, nasledujú. вони слідують. Ale presne k tomu nás Boh volá. Але це є те, до чого Господь кличе нас. A tak vás chcem pozvať. Тому я запрошую вас. Či môžeme byť také ovce. Чи ми можемо бути такі вівці A povedať, Pane, і сказати, Господь, nerozumiem tomuto obdobiu. я не розумію цей період. Nerozumiem, čo sa deje, Я не розумію, що відбувається, ale dôverujem Ti. але я довіряю тобі. Ja som tvoja ovečka. Я є твоя вівця. Ja ťa nasledujem. Я слідую за тобою. Ja ťa budem nasledovať. Я буду слідувати за тобою. Ja Ti budem dôverovať. Я буду тобі довіряти. A poznáte ten krásny obraz z Biblie, І знаєте, цей такий прекрасний образ, який є в Біблії, že Hospodin zanechal 90 oviec, Що 9, Бог- aby našiel tú jednu. що Господь залишив 99 вівць, щоб знайти цю одну загублену. Hospodin nesie na svojich ramenách Ukrajinu. Господь, Він носить на собі Україну. On nesie na svojich pleciach tvoj život. Він на своїх плечах носить твоє життя. On ťa chce pravidelne Він uzdravovať. хоче тебе регулярно зціляти. Jemu záleží na tom, aký život žiješ. Він звертає увагу на те, яким життям ти живеш. Jemu záleží na tvojej mentalite. Для нього важливим, який є менталітет в тобі. On chce, aby si bol stále naivný. Він хоче, щоб ти був постійно таким наївним, Aby si mu stále veril. щоб ти йому постійно довіряв. Ale to sa nedá, ak nedovolíme, aby nás uzdravil. Але це не можна, коли ми не дозволимо, щоб він нас зцілив. Môj brat zomrel na rakovinu. Мій брат помер на рак. Moja duchovná dcera zomrela na rakovinu. Моя духовна донька так само померла від раку. Ale môj Boh uzdravuje. Але мій Бог і так зціляє. A toto je pravda. А це є істина. A ja nedovolím, aby žiadna rakovina І я не дозволив, що ніякий рак zobrala túto pravdu. забрав цю істину. A ja chcem prehlásiť, že môj Boh je І dobrý я Boh. хочу проголосити і так, що мій Бог є добрий. A On І uzdravuje. він зціляє. On je verný. І він вірний. A ja chcem vidieť veľa zázrakov І я хочу бачити uzdravenia. багато чудес, A ja зцілення. chcem vidieť víťazstvo nad І я rakovinou. хочу бачити перемогу над раком. A ja chcem vidieť víťazstvo v spasení mnohých ľudí. І я хочу бачити перемогу в тому, як багато людей спасається. Nie preto, že moja skúsenosť je bolavá, Ні для того, через те, що мій досвід є такий болячий, ale preto, že to najlepšie, čo môžem urobiť, je dôverovať môjmu але Bohu. через те, що найкраще, що я можу зробити, це є довірятися своєму Богові. Kam inde pôjdeme? Де би ми йшли? Kde môžeme ísť? Де ми можемо йти? On má slova večného В života. нього є слова вічного життя.
2 týždne predtým, ako môj brat zomrel, 2 тижні до того, як мій брат помер, mi povedal, він мені сказав, nech to skončí akokoľvek. хай це закінчиться по-любому. Bude to slávne. Це буде славним. A môj brat odišiel ako duchovne najzdravší muž. І я хочу сказати, що мій брат, коли помер, він був духовно найздоровіша людина. A ja som na ňo tak hrdá. І я пишаюся ним. Celý čas hovoril o Božej dobrote a o Він Božej постійно, vernosti. коли останні дні, говорив про Божу вірність і про Божу доброту. A ja to chcem aj tak nad vami povedať. І я хочу це і проголосити над вами, Že Pán Boh je dobrý, що Господь добрий. On ťa miluje. Він любить тебе. Jeho zámery s tebou sú dobré. Його плани з тобою є добрими Jeho планами. zámery s tebou sú večné. І його задум з тобою є вічний. A on je pripravený ťa I- zobrať na svoje ruky І він готовий забрати тебе і прийняти тебе на свої руки. a uzdraviť tvoju bolesť. І зцілити твій біль. A ja ťa veľmi vás chcem pozbudiť. Я хочу дуже вас заохотити. Církev Lvovská, Львівська церква, aby ste boli zdraví v mene щоб ви Ježiš. були здоровими во ім'я Ісуса. Aby vaša mentalita bola mentalita intimity s Pánom Щоб Ježišom. ваш менталітет був менталітет близькості з Господом Ісусом. Aby radosť v tomto dome bola veľká. Щоб радість в цьому домі була великою. Aby bola nebeská. Щоб вона була небесною. A tá tretia výzva, ktorú mám aj pre vás je, І третій виклик, який є і для мене, і для вас, це že є, potrebujeme žiť život so zámerom. що ми повинні жити життя із задумом. Môžeme prečítať Žalm 100, verš 4 a 5. Псалом 100, 4 і 5 вірш. «З подякою війдіть у його брами, прийдіть з хвалою на подвір'я храму, хваліть його, його ім'я благословляйте. Господь предобрий, любов його міцна, навічно вірність його з роду в рід». Zmysluplný život je vtedy, ak ho žijeme pre ďalšiu generáciu. Життя, яке має сенс, це є життя, коли ми його живемо для наступного покоління. Tu hovorí, že jeho milosť trvá na veky Він каже, його милість повики a jeho vernosť ide z pokolenia na pokolenie. і його вірність з роду в рід. Pravda je taká, že ak máme nejaký že život so zámerom býva hlučný. Правда є те, що життя із задумом, воно буває таким глучним, Hlučný. Rozprávaš o ňom. Hlasný. голосним. Holosný. Ak ideš niečo robiť, tak o tom hovoríš. Hej? Тобто, якщо ти йдеш щось зробити, ти про це говориш. Hovoríš o tom druhým ľuďom, Ти čo sa ділишся chystá. про це з іншими людьми, що ти плануєш робити. Pastor ide urobiť konferenciu, Коли пастор хоче зробити конференцію, začne o nej він hovoriť. почне про неї говорити, Є там оголошувати. замір. Там знаходиться задум, A ten план, zámer sa hovorí nahlas. і цей задум озвучує. Ak má náš život zámer, І якщо в нашому житті знаходиться задум, tak častokrát naše ústa sú plné toho. наші уста мають бути сповнені тим задумом. Čo vychádza z našich І úst? що виходить з наших уст? Čoho sú naše ústa plné? Чим є сповнені наші уста? Komu slúžime svojim životom? Кому ми служимо своїм життям? Pre koho robíme rozhodnutia vo svojom živote? Ради кого ми приймаємо рішення в своєму житті? Kto profituje, alebo kto má benefit z našich rozhodnutí? Хто приймає вигоди А з я- нашого рішення? A ja si uvedomujem, že veľakrát je to o mne. Ja. І я зрозуміла, що так багато разів це якби про мене, я. A všetkým mladým ľuďom chcem povedať, to je OK. І всім молодим людям хочу сказати, що це гаразд. Boh nás stvoril so zámerom takých, akí sme. Бог створив нас із задумом, і Він створив нас таких, якими є. On si chce použiť teba, to, aký si a to, aké obdarovanie máš. Він хоче використати тебе, який ти є, і які в тебе є дари і таланти. Ale není nám to dané len pre nás. Але ти це не дістав від нього тільки для себе. Je nám to dané preto, aby sme tým oslavili Boha. Воно нам було дано для того, щоб ми тим прославили Бога. Je Boh uprostred toho všetkého, o čom hovoríme? Чи є Бог посеред всього, що ти говориш? Rozoznávame ho Чи v ми, našich rozhodnutiach? чи ми пізнаємо і розпізнаємо Його присутність в нашому рішенні, коли ми приймаємо рішення? Máme 3 synov. В нас є 3 синів. A my sme tretia generácia pastorov. Ми є 3 покоління пасторів. A môj otec, naši otcovia, obidvaja Наші boli батьки pastori. і мої, і Мира були пасторами.
Mirkov detko založil zbor uňho na dvore. Міро дідусь, він заснував церкву на його подвір'ї. Môj detko a moja babka slúžili celý život Hospodinovi. Мій дідусь і моя бабуся все життя служили Богові. Moja babka už bola na vozíku. Моя бабуся вже була на візку. Boli v zbore. Вони були в церкві. Pastor povedal, že potrebuje dobrovoľníkov. І пастор запитав, що йому потрібні волонтери. A moja babka, І моя бабуся. môj starky hovorí, ty už nie moja, ty А už nie. дідусь каже, ти вже ні. Takúto si ju pamätám. Я так її пам'ятаю. Vernosť Hospodinova z pokolenia na pokolenie. Вірність Господа з роду в рід. To je moje dedictvo. Це є моє спадкоємство. A to chcem, aby mali moje І deti. це є те, що я хочу, щоб To лишилося je в моїх život, дітях. ktorý je dobrý. Це є життя, яке є добре. Keď odozdávame Božiu vernosť druhým. Коли ти віддаєш Божу вірність іншим. Ale ako ju môžeme rozoznať, ak ju nevidíme? Але як ти її можеш розпізнати, якщо ти не бачиш? Keď o nej nehovoríme. Коли ти про неї не говориш? A ja nás chcem povzbudiť, ak chceme žiť dobrý život. Я хочу підбадьорити нас, якщо ми хочемо жити добре життя. Musíme vidieť to dobre, čo Boh pre nás Ми má. повинні бачити те добре, що Він для Musíme нас to має. uchopiť a vychutnať si to. Ми потрібно зловити цей момент і насолодитися тим. Naše deti potrebujú vidieť rodičov, ktorí sa vedia tešiť. Наші діти повинні бачити батьків, які вміють радіти, Ktorí vedia aj bojovať, які вміють боротися, ale ktorí vedia mať aj pokoj. які вміють бути з миром, в спокої. To je vzácne dedictvo. Це є цінне спадкоємство. Ale tiež takých, ktorí vedia hovoriť o Božej dobrote. Але теж наші діти потребують батьків, які будуть говорити про Божу доброту. Jeho milosť trvá na veky. Його любов міцна навічно. A jeho vernosť ide z pokolenia na І pokolenie. вірність його з роду в рід. A ja verím, že tu bude generácia І я вірю, що тут буде покоління v tomto dome, в цьому домі, ktorá bude hovoriť o vernosti vás. яке буде говорити про вашу вірність. Ktorá bude hovoriť o tom, ako tu boli ľudia, ktorí boli verní. Яке буде говорити, що тут були люди, які були вірними. Ktorí vedeli chváliť Hospodina Які s вміли radosťou. прославляти з радістю. Ktorí sa vedeli tešiť z jeho Які prítomnosti. вміли радіти з його присутності. Uprostred vojny, Серед війни, uprostred bolesti. серед болю. To sú hrdinovia. Це є герої. A ja vám za to ďakujem. Я дякую вам за це. A ja vám žehnám. І я благословляю вас. A ja sa modlím, aby ste si to nenechali ukradnúť. Я молюсь, щоб ви не дозволили, щоб це вам хтось вкрав. A aby Božia sláva, tá aroma Božej slávy išla z tohto miesta. А щоб Божа слава і аромат Божої слави виходив з цього місця. Aby otvorila nebo nad Ukrajinou. Щоб вона відкрила небеса над Україною. Aby Božia sláva zostupovala Щоб dole. Божа слава прийшла на землю вниз. Neviem, či v vašom jazyku to hovorí, Я не знаю, як це є на вашій мові, ale u nás to hovorí ohľadom tohto žalmu na začiatku. але на початку в нашому перекладі цього псалма, Že toto je žalm ďakovnej obety. що це є псалом подячної жертви, Že je to obeť. що це є жертва. Není to ľahké. Це не завжди легко, Ale vedieť sa radovať v čase boja je але obeť. вміти радіти в час боротьби – це є жертва. Chváliť Hospodina je obeť. Прославляти Бога – це є жертва. To znamená, že to ide proti všetkému, čo je v tebe, že sa ti nechce. Значить, воно протистоїть у всьому, що є закладено в твоїй природі, коли Že- тобі не хочеться. Že nemáš chuť, Тебе немає настрою, že nemáš silu. тебе немає сили. Ale práve to dáš na oltár ako Але obeť. ти це видаєш на вівтар як жертву. A povieš, nie, moja mentalita je nebeská. І скажеш собі, ні, мій менталітет, він небесний. Ja ho budem chváliť. Я буду його прославляти. Amen. Амінь. Môžeme sa postaviť. Давайте піднімемось. Chcem povedať, že záleží na tom, ako dokončíš svoj život. Хочу сказати, що те, як завершиш ти своє життя, це важливо. Záleží na tom. Це є важливим. Záleží, aká bude tvoje posolstvo o Božej dobrote. Є важливим, яке буде твоє послання про Божу доброту. A ja by som sa teraz chcela modliť. І я хочу зараз молитись. Chcela by som sa modliť proti tomu duchu smrti. Я хочу помолити з вами проти духа смерті. Možno sú na tomto mieste ľudia, ktorí to v hlave počujú. Може, тут є люди на цьому місці, які чують це в своєму розумі, в голові. Už by bolo lepšie byť v nebi. Краще би вже було бути в небі.
Ale chcem ti povedať, že pokiaľ žiješ, Але я хочу тобі сказати, що доки ти живеш, tak to nie je Božia vola. це не є Божа воля. To nie je Božia vola, aby Це si не є ešte bol Божа v nebi. воля. A ak tu ešte máš byť, А якщо ти тут ще маєш лишитися, tak Boh chce, aby tvoj život bol plný jeho dobroty a jeho Бог vernosti. хоче, щоб твоє життя було сповнене Його добротою і вірністю. A preto sa modlím a chcem sa modliť, aby toto klamstvo diablové І тому я хочу з вами молитись, щоб ця брехня від диявола, bolo zlomené nad tebou. щоб вона була зруйнована над тобою, Aby to bolo zlomené nad tebou. щоб вона зламалася в твоєму житті. Halleluja, Ježiš. Ja som to musela vyznať. Я була повинна це сповідати. Ja som musela prísť za niekým a povedať, že s týmto veľmi Я bojujem. була повинна до когось підійти і сказати, я борюсь з такими думками. Potom sa za mňa modlili. Потім молились за мене. A bolo to zlomené nado mnou. І Бог це зламав в Ale мені. stále sa to vracalo ku Але mne. іноді воно поверталося. Ale ja už som vedela, Але я вже знала, že toto je diablové що це klamstvo. є брехня від диявола. A ja už nechcem žiť pod týmto А я вже klamstvom. не хочу жити під силою цієї брехні. A to, čo mi predtým trvalo niekoľko dní, А те, що мені колись тривало декілька днів, som teraz schopná rozoznať hneď. я можу розпізнати відразу. A so, Páne, ja to odmietam v mene І Ježiš. сказати, я відмовляюся від цих думок во ім'я Kým Ісуса. tu žijem, Поки я тут живу, môj život má zámer. моє життя має задум. A ten zámer je slúžiť І цей план Hospodinovi. є служити Господу. A kým budem ho oslavovať, aj kebyže iba môj život je iba o tom, že budem oslavovať І Hospodina, навіть якщо б це моє життя було тільки про те, що я прославляю Господа, tak je to splnený zámer. це є замір, задум, який здійснився. To, že ste tu dneska chválili Те, що ви Hospodina, сьогодні тут прославляли Господа, ste splnili zámer. ви виконали Божий задум. Hospodin bol oslavovaný nad Господь Lvovom. прославився у Львові. Nad týmto miestom. На цьому місці. Tu bola vytvorená Тут atmosféra oslavy створилася a атмосфера chvály. прославлення і хвал. Aký krásny zázrak. Як прекрасно це, як Aká прекрасне чудо, vzácna milosť. яка цінна благодать, Že mladí ľudia що молоді люди môžu prísť do atmosféry можуть прийти в атмосферу života a nie smrti. життя, а не смерті. A ja sa chcem modliť proti tomuto duchu І я хочу smrti. молитись проти цього A духа chcem sa modliť, смерті. aby toto miesto bolo miestom Я života. молюсь за те, щоб це місце було місцем Aby toto життя. bolo miesto, kde ľudia nájdu zmysel Щоб це svojho було života. місце, де люди знаходять сенс свого життя. Kde im je hovorené, kto sú, Де вони чують, хто вони є, akí sú vzácni. які вони цінні. A že Pán Boh má s nimi І plán. те, що Бог має з ними A план. tak, mene Ježiš, А тоді во ім'я Ісуса ja napomínam každého ducha smrti na tomto я mieste. караю кожного духа смерті на цьому місці. Aby bola moc tej smrti zlomená Я na tomto ламаю mieste. силу смерті на цьому місці во ім'я Ісуса. Nad našimi myšlienkami, Нашими думками. aby bola zlomená moc slov, ktoré sme už povedali možno. Хай руйнується сила слів, яке ми, може, і вимовили. A aby každý atak duchu smrti bol zlomený nad Щоб týmto кожна miestom. атака духа смерті на цьому місці була зруйнована. A tak mene А Ježiš, тоді во ім'я my Ісуса chceme vyhlásiť, ми хочемо проголосити, že my sme boli stvorení pre život v Ježišovi. що ми були створені для життя в Ісусі. A to je viac ako len život na zemi. А це є більше, як життя на землі. To je život večný. Це є вічне життя. A v tom je radosť, І тому ми радіємо. v tom je pokoj. Там знаходиться спокій. Sikarabarashitarabaratita, halleluja, Ježiš. Shikarabaratita, halleluja, Ježiš. Sikarabaratita, halleluja, Ježiš. Halleluja. Tak, Páne, ja sa modlím, aby si nám dával slova života. Господь, я молю, щоб ти нам дав слова життя, Aby sme jeden druhému hovorili slova života. щоб ми один до одного промовляли слова життя, Aby jeden druhého sme pozdvihovali що pre Božiu один slávu. другого ми могли піднімати для Божої слави, Aby mohlo prísť uzdravenie. щоб зцілення могло прийти. Mene Ježiš. Во ім'я Ісуса. Mene Ježiš. Во ім'я Ісуса. Halelúja, Ježiš. Takisto som vnímala ešte sa modliť za jednu vec. Так само ще я відчула помолити за ще одну річ. Sú tu ľudia, ktorí majú chuť to vzdať. Є люди, які вже мають бажання здатися. Nemáš silu, В тебе вже немає сили. nevládzeš už. Вже не зможеш. Tak sa chcem modliť za takú novú chuť a novú šťavu žiť. Я хочу помолити за таке нове бажання жити, новий драйв.
To je ako keby keď dostaneš šťavu do kostí. Це як коли ти отримуєш такий драйв в своїй кості. Máš chuť vyskočiť. Маєш бажання стрибнути. Tak sa chcem modliť, ak je to ty, tak kľudne môžeš Якщо tak це є zdvihnúť ти, ruky можеш voči pánovi. можеш підняти свої руки до A Господа. poďme si to pýtať od І давайте Neho. будемо просити за це. Pane Ježiš, tak si pýtam, Господь Ісус, ми просимо, a tak ťa prosím, aby aby si vylial takú novú щоб šťavu ти na týchto вилив ľudí. новий драйв на цих людей, нову Aby si силу. vylial, Pane Ježišu, novú silu. Щоб ти звільнив нову силу. Aby si obnovil to, čo je zlomené. Щоб ти відновив те, що було зламане. Aby si občerstvil to, čo je unavené. Щоб ти освіжив те, що втомилось. Aby si premenil myslenie, Pane. Щоб ти перетворив мислення. Aby si nám dal novú perspektívu. Щоб ти дав нам нову перспективу. Aby si nám dal tvoje myslenie. Щоб ти нам дав твій розум. Aby si nám dal tvoju mentalitu. Щоб ти нам дав твій A менталітет. Pane, ja sa modlím, aby I bol Господь, ja uvoľnený молюсь, nový level radosti. Щоб ми піднялися на новий рівень радості. Aby si potešoval teraz. Щоб ти зараз потішив нас. Aby si, Pane, navštevoval týchto ľudí Щоб ти відвідав нас зараз. svojou blízkosťou. Своєю близькістю. Aby mohli prežívať pokoj vo Щоб svojich ці люди могли domácnostiach. пережити спокій в себе вдома. Aby mohli byť nositeľmi tvojej blízkosti aj pre druhých. Щоб вони були інструментом твоєї присутності для інших. Žehnám tomuto Я zboru благословляю mene цю Ježiš. церкву во ім'я Ісуса. Žehnám týmto Я rodinám mene благословляю ці Ježiš. сім'ї во ім'я Ісуса. Vyvyšujem ťa nad nimi, Я Pane. величаю Твоє ім'я над ними, Pane, modlím Господь. sa, aby tento zbor bol Я ako молюсь, majak щоб v tomto ця meste. церква була маяк в цьому місті. Majak radosti. Маяк радості. Majak pokoja. Маяк спокою. Majak tvojej blízkosti. Маяк Твоєї близькості. Aby priťahovalo ľudí k tebe. Щоб він притягував людей до Тебе. Modlím sa, aby toto miesto Ja bolo modlím, miestom щоб це stretávania місце- sa s tebou, Pane. Щоб це місце було місцем зустрічі з Тобою. Aby na tomto mieste bol Щоб život. в цьому місці завжди було життя, Aby tu bol pokoj. спокій і мир. A aby ľudia sem prichádzali načerpať z teba, А щоб Ježiš. люди туди ходили відновитися Tak в Тобі. žehnám mene Ježiš. Я благословляю це во ім'я Ісуса. Amen. Амінь. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Амінь. Друзі, присядьте на короткий час. І я вірю, що нам важливо пам'ятати про те, що Бог незмінний. А все в цьому світі змінюється. Знаєте, щоб бути переможцем, потрібно знати, як все закінчиться. І ми маємо цю інформацію, як все закінчиться. Ми знаємо, що Біблія каже, цей світ минається. А той, хто виконує волю Божу, буде пробувати назавжди. Знаєте, що це означає? Все, що нам потрібно, це залишитися в нашій переможній позиції. Справді не здаватися. І справді розуміти, що ми вже можемо радіти. Посеред битви, посеред складних обставин, знати, що ми перемогли. Прийде час, який відобразить цю реальність, але вона вже в нас. І через це ми можемо радіти. Амінь.